Я Даша Коптун. І, по-перше, я вас вітаю з тим, що ви вирішили взяти участь у чудовому проєкті X-Factor. От, тому декілька, можливо, порад тим, хто збирається на кастинги або проходить вже їх далі. Ну, окрім того, я впевнена, що ви всі казали, що треба бути собою, вибір пісні немаловажний, треба бути в певному місці в даний час. Але від себе на своєму досвіді я можу сказати, що для мене основною допоміжною штукою було те, що я була готова до відповіді і так, і ні. Тобто, коли ви приходите, не приходьте з претензією, що «О Боже, я маю почути так, так і тільки так». Ні, просто відпустіть ситуацію, робіть те, що ви робите, отримуйте від цього задоволення і абсолютно не думайте про результат. Тобто робіть свою справу і не націлюйтесь на результат цієї справи. І тоді, мені здається, це сама найкраща формула для досягнення якогось балансу. Ну, так було на моєму досвіді. Я бажаю вам щиро удачі, співайте і кайфуйте.